Коли навколо смерть і руйнування, коли яскраві барви перетворились у чорно-білі кольори. Чи є в такому світі місце мистецтву? Та насправді саме в такі моменти мистецтво стає ще важливішим. Воно допомагає нам зберігати людяність і не втрачати зв'язок із культурою та історією. Яке воно зараз та що чекає на нього? Відповіді до Всесвітнього дня мистецтва шукала наша Ксенія Симоненко. Міжнародний день образотворчого мистецтва відзначається у день народження всесвітньо відомого Леонардо да Вінчі, італійського живописця, скульптора та архітектора. Його називають обличчям образотворчого мистецтва. Це унікальна особистість. Він же зеркально писав, бачив зеркально. І з одного боку ми можемо сказати, що це складність була для нього побачити світ, а з другого боку це саме тому такі корпускулярні образи. Це така, знаєте, всесвітня унікальність, зараз хочу слово знайти, голографічна чіткість і помножена на духовну спраглість і виражена пензлем у його творіннях. Леонардо ще у ранньому віці почав досягати приголомшливого успіху у арифметиці, музиці та співі. Проте малювання та ліплення хвилювали його уяву найбільше. Як виявилось, любов до живопису самого дитинства – тенденція багатьох художників. І навіть більше, ніж любов. Деякі називають це манливим покликом, від якого не втекти. Багатьох випускників шкіл велика проблема – ким бути. У мене такої проблеми не було, тому що я з дитинства вже знав, ким я бажаю бути. І ким я хотів бути, тим я і став. Кажуть, що художник так працює для народу, і таке, ну це дуже пафосно. Художник працює тому, що він інакше не може. Він працює перш за все своє задоволення. Це його потреба. Мистецтво потрібно не тільки самим митцям. Воно закохує нас у світ та один в одного, духовно збагачує та змінює. В англомовному середовищі навіть є фраза «human being human», що дослівно перекладається як «людина є людиною», але насправді означає бути гуманним, володіти людяністю, бачити добро, любов та красу у світі. Мистецтво треба для того людині, для того, щоб мистецтво формувало людину універсальної красоти. Тобто відчуття красоти, відчуття до життя, жага до життя і так далі. Тобто без мистецтва буде тільки варварство. Мистецтво формує людину, виховує людину, освічує людину там і так далі. Мистецтво – це все. Дітям теж цікаво доторкнутися до прекрасного. Інколи вони бачать більше, ніж дорослі. Я завжди захоплювався тим, коли до нас, до музею, приходили зовсім маленькими дітками. Хтось може сказати, що в цьому віці дитина взагалі нічого не розуміє, але це насправді не так. Тобто маленька людина вже починає знайомитися з мистецтвом на прикладі кольорових плям, на прикладі просто таких лінійних ритмів. У будь-якому разі це згодом проявиться, це виявиться, і це, знаєте, дуже важливий щабель на шляху формування особистості. Митці переконані, що майже кожна людина схильна до мистецтва. Вони мають здібності більше, тому що це як первісний інстинкт. Людина, кожна людина бігає, одне краще, інше там не так добре, але бігають всі. Так само і малюють всі. Образотворче мистецтво – це не лише живопис, а й графіка, скульптура, архітектура, декоративно-прикладне мистецтво, дизайн. Ще й офорт – різновид гравюри. Його можна робити на різних поверхностях, навіть на шоперах. Створення такої сучасної гравюри – це не лише цікавий досвід, а й незабутнє враження. Те, що я зараз робила, це для мене перше враження. Це для мене імпровізація, бо це мені зацікавило, мені стало дуже цікаво, як це робиться, яким чином це робиться, тому що це новий крок в моєму житті. Мистецтво завжди в процесі розвитку, та його згасання не передбачається. Мистецтво житиме та дивуватиме нас завжди. Історія циклічна, вона розвивається. У нас ще у світі мистецтва чекають відкриття. І та криза тривожна, яка нині нависла вже довгі десятиліття у світі мистецтва, все одно вона нас закономірно приведе до якихось нових вершин. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».